Я репер номер один у світі. Тільки поглянувши на фото, 10 тисяч людей підписалися на нього. Він зробить усе заради слави. Це лякало. Він сказав, я буду репером. Тепер я 6ix9ine. Він був звичайним латиноамериканцем з гетто Брукліна. Ще й ці тату на обличчі. Увесь його посил – це шок та епатаж. Що більше він перетворювався на 6ix9ine, то більше уваги отримував. Привіт усім моїм хейтерам. З вами моя популярність тільки росте. Банди завжди мали вплив на наше життя. Бандана – найвагоміший атрибут, який він міг засвітити. Тепер усі думають, чи я справді один із Блад. Швидше, треба йти! Такі правила гри. Не подобається. Забирайся. Він буквально щотижня ризикував своїм життям. Усім буде бум-бум-бум! Така, що 6ix9ine заарештували за рекет та присудили 47 років у федеральній в'язниці. Така, що й контактував із федералами. Він боявся за власне життя. Ці хлопці могли просто застрелити його. Така, що паскудний стукач. Я знаю Денні. Він тихий, розумний хлопець. Це були дві різні людини, які злилися в одну. 6ix9ine. Історія Денні Ернандеса.